2 червня у Білгород-Дністровському відзначали День міста. З нагоди свята в Акермані підготували чимало різноманітних заходів. Фітнес-розминка, урочиста хода, турніри з рибалки та Кубок світу з козацького двобою та ММА. Ще одним подарунком став концерт народної артистки України Наталі Могилевської. Перед виступом талановитої та улюбленої багатьма зірки до городян та гостей міста звернувся народний депутат України Віталій Барвіненко. За многі сотні і тисячі лет наш город переживав різне. Був в розвалинах, возрождався, становився ще краще, опять ситуація ухудшалася. Я вірю, що наш город буде процвітати далі, буде прекрасно розвиватися і будуть благословені і жителі міста, і весь наш город. Хочу пожелать вам всем, нам всем, хорошего вечера, хорошего праздника и наслаждения от концерта. С праздником, дорогие земляки! С днем рождения Белого города! Спасибо! У середньовіччю фортецю, аби на власні очі побачити виступ Наталі Могилевської, зібралися тисячі людей. Вони співали і танцювали разом з народною артисткою. Містяни з захопленням розповідають про свої враження та емоції від концерту. Крім того, не забувають вітати усіх зі святом. Вообще классно, супер настроение. Огромное, заряжаемся позитивом на весь год. Думаем, что был продуктивный, такой благоприятный для нашего развития города и всех людей, которые живут в нем. Так все нормально. Всего хорошего городу, процветания, богатства, больше туристов, больше инфраструктуры, больше всего, и мы будем все богаты, будут все хорошо жить, себя чувствовать в нем приятно. То есть всего хорошего, главное, чтобы развивался. Нам очень нравится, что можно в городе выйти хотя бы раз в год, можно выйти повеселиться с детьми. Желаю здоровья, счастья, любви, всего самого хорошего. Успіхів, кращої долі та натхнення, добробуту та миру, нових здобутків бажали один одному на День міста акерманці. Процвітанню, і желательно процвітання, щоб город був красивий, а то у нас трошки убогенький, чесно говоря. Отлично. Спасибо большое. Одним з яскравих моментів святкового вечора. Від нього у багатьох глядачів затумувало подих. Під чарівні звуки пісні «Доля моя» акерманці увімкнули на телефонах ліхтарики. Немов тисячі зірочок замайоріли у середньовічній фортеці, як символ світлого майбутнього білого міста на Дністрі. Тетяна Коваль, Артем Українчук, Бесарабія ТВ.